Скажіть, будь ласка, а от просто як для вас тут все почалося, війна? Ага, я зараз скажу. Це, мабуть, було той день, 24-го, як мені сусідка позвонила зранку, Катя, почалась війна. Все, зразу штопор. Хоча ми говорили, наче буде, але ж ніколи не вірили. А потім вже виходимо, вертольоти ось тут летіли. А ми дивимося, не поймемо, що отако вони звідси, видно, з Білорусі. І отако летіли туди, тоді вже ж включили наші. То ми тільки дивились телевізор, це 24-го. Ну коли вони зайшли до нас, мені кажеться, 24-го вечора один БТР і танк проїхав отако сюди. Там став вже темненько було. І потім, видно, до Йони, розвернувся, пішов. А потім вони вже зранку почали перший раз всі до нас. Сюди їхали туди, коло Крикової, і от там стали, напроти нас, оце, повністю всі. І тоді почали, в нас вийшло з першого дня вони почали вже то саме бехкати. Так ми в погребі були, погреб завалився, добре, що ми в сусідки були. Перші 2 дні у мене ж яма така, а потім наші, видно, гарну відповідь дали. І погреб, і хліви завалилися в мене. А ми вже в сусідки були, у нас 10 чоловік. Сусіди, вони... І ми 10 чоловік всі там жили. Це, вважай, з 25 чи 26 числа. Потім вже як оцей вертольот, мій сусід, так він вже як розвідник. Він завжди вибігав, знаєте, як мужики, роздивлялися, де це наші стріляють, ти стріляєш. Все він вже бачив, де що воно робиться. А ми, вважай, звідти не виходили. А тоді ж, якого це числа вони зайшли? Чоловік, мабуть, 5 було, а вони, видно, отако сюдою пішли, а ми всі в погребі сиділи. Сидимо, мовчимо. Що ми мовчимо? А вони пройшлися в хату. Оце сама остання хата біля кладбища, це ми в них були. Зайшли вони спочатку в хату, а потім виходіть, хто там є. А ми з погреба почали виходити, нас 10 чоловік. А вони ж такі всі круті, приодітові, і почали по-русски. Ви то не культурно спочатку, культурно ви не бійтеся, не це саме. Якщо що, хто буде вас звати, щоб ви виходили, не боялися, тому що це таке, хочете виходьте, але ми за це не відповідаємо. Ви підете, там другі в нас будуть. Каже, ми за їх не відповідаємо. І ми ще оце так сиділи, а вертольот, оце ж коли? А спочатку мої хліви полетіли. Степан каже, Катя, каже, вже хлівів немає. Хлівів і над погрібом, добре, що погріб накрив, в мене яма і така балка впала. Я б не знаю, ми б звідти, мабуть, не вилізли. Ми з доцею були. То тоді, аж якось це числа вертольот. Ось не пам'ятаю. Спочатку, кажу, хліви повалилися, а потім вже вертольот. Десь, мабуть, числа 3 чи 4. Угу. І тоді Степан ще ж був Степан з сином. Катя, це ж де ми в неї були. І ще, той самий онук. Оця де хата згоріла. Танін, а він же в воєнному училищі вчився. Так в нього ще то все було воєнне, то ми ж його все переділи, носки ж були воєнні. І вони від Степана, ми ж отак по городу, у нас там далі город, і вони, як ляпнувся цей вертольот, розбився, вони з двору свого біжали до погреба, а тут ці із кладбища, з всіх сторон. Тільки ми чуємо, стой на коленах. І там довго щось вони говорили, Люда вже плаче. І заходить Степан і Катя, а Сашка нема. Пойдеш з нами. І Сашка, вони це сина Людиного забрали. То він як розказував, він ж може розказував, що йому на голову, пойдеш допомагати нам, наче ранених вивозити. І тоді ж, як він вже тоді, скільки його не було? Скільки ж його не було? 2 неділі. Так, це ж було, як вертольот упав. Ми 7-го вийшли, а Люда вийшла через 2 дня. 9-го вийшла. І ще його не було. Тоді вони ж його держали ще в Димирівцему ж. І тут держали в нас на складах із хлопцями. Потім ще в Димирі тримали, як одних на колінах, як він розказував, там, як воно було, як вони ж здівалися. І тоді вони їх випустили. Це удивительно, як він, то оце пішки він по Старій Димирській оце йшов, але вже і люди не було в селі. Він зайшов додому, нікого не було, так він на хутор десь пішов, ховався, а потім якось пішки через Лютіж і добрався теж до Вишгорода, наче до люди вже. Оце так було. А ми вже ж вернулися і там, тоді вже як дзвонили один одному, ми в Ізмаїлі були у сина там, невістки.
А тоді це, постійно ви дзвонили, і це ж якого числа ви нас з Київщину освободили, мабуть, в кінці березня, да? Да, в кінці березня. А я ще в квітні побули, потім на гробки, десь 3 чи якого я вже приїхала. Тому що все ж, але ще ж племенник приїхав, та хоча вікна позакривав і двері. Оці позакривав, а тоді я вже приїхала і почали займатися. Я там город, як отут щось бекали, пішли через у мене город. Ну як це без того саме? Город засадили, і тут коло хати город. Коротше, ми жили все. Поки я побирала, в мене в шториці ж, воно ці батареї бехнули, а воно чорне, все сажа така, боже, там руки всі чорні. Все поробили, то не страшно, головне, що живі. Розчищаємо ті самі, це ж стало, ще там загрибати треба на городі. Часник, цибулю посадила, ще буду садити. Ми ж українці, я за це не переживаю. Так що і хліб є, і до хліба тільки ж вигнати оцю нечисть. Це в мене тільки Богу молюся і за хлопців, і за, як кажуть, з Божою помощю ми переможемо. Тому що навіть і мови немає, ви розумієте? Оце така. Тільки бути як така, оптимістами. Все. І не падати духом. Це саме головне.